В Україні фінішувала щорічна кампанія декларування доходів та майна, отриманих громадянами протягом 2013 року. Як і торік, вона ґрунтувалась виключно на добровільних засадах. Це загальноприйнята практика в усьому світі, яку, до речі, підтримують і херсонці. При цьому пересічні жителі міста вважають, що можновладці повинні максимально прозоро заповнювати декларацію, а не переписувати половину майна на рідних. Тільки після цього потрібно вимагати такого ж звіту від простого народу. Во всій Європі, во всех странах так положено. Люди декларируют свои доходы и спят спокойно. Только чтобы декларировали не такие обычные люди, как я, а все. Я говорю, олигархи наши тоже, и все, и бизнесмены все, я, конечно, за это. И были бы деньги в бюджете, не были бы такие бедными, как сейчас. Кто же их декларирует по-настоящему? По-моему, никто. Из тех, кто имеет большие доходы. А кто маленькие доходы, ну пусть декларируют. Во всех цивилизованных странах это норма. Чому ні? У нас такі ж обов'язки перед государством, як і у государства перед нами. В головному управлінні Міндоходів Херсонській області звітують. Станом на 1 травня поточного року кількість поданих декларацій майже на рівні минулорічної, а от обсяг сукупних доходів зріс майже на 19%. В прошлом году у нас була подана декларація 29866, так, декларація. В этом году ми получили чуть-чуть більше декларацій, 30 051 декларацию, это плюс 185 деклараций. Учитывая еще раз сложную социально-политическую ситуацию, мы считаем, что это результат очень положительный. 295 миллионов гривен сумма задекларированных доходов в прошлом году, то в этом году наша сумма задекларированных доходов составляет 350 мільйонів гривень. Зросла і кількість херсонських мільйонерів. Цього року на статки понад 1 мільйон гривень вказали 20 осіб, 11 із яких чоловіки, 9 – жінки. Сумарний розмір їх доходу склав 38 мільйонів гривень. 2012 рік у нас було кількість мільйонерів 12. В прошлом году количество деклараций подано у нас было 17, а в этом году у нас количество деклараций уже с доходом свыше 1 миллиона, у нас подано 20 деклараций таких. Заработная плата выше 1 миллиона гривен в месяц, 4 человека. Ну, частично еще 2 человека есть, которые получили совокупный, то есть есть заработная плата 400-500 тысяч гривен, плюс продажа имущества какая-то, и переваливают они за сумму 1 миллион гривен. Значит, 9 граждан получили у нас доход свыше миллиона от продажи движимого и недвижимого имущества. Так? Значит, 4 человека получили доход свыше 1 миллиона, это от получения дивидендов. Так? Значит, 1 от выигрыша лотереи. Правом на податкову знижку скористались понад 1500 жителів Херсонщини. За підсумками проведених перерахунків, з бюджету громадяни отримують понад 1 мільйон гривень бюджетної компенсації. Віра Підлісна, Олексій Ставицький, телеканал «Херсон Плюс».